Вони рятують тих, хто рятує нас. Жодного спокійного дня немає в українських лікарів. Останні роки їм доводилось воювати з ковідом. Зараз боротьба продовжується ще з однією пошестю – рашистами. Цілодобово медики працюють на своєму фронті, рятуючи поранених, військових та цивільних. Хтось під кулями робить операції без знеболювальних та антисептиків. Хтось виходжує малечу, яка травмована через ворожі ракети. А хтось продовжує лікарювати, як і раніше, своїх пацієнтів. Адже інші недуги з війною нікуди не зникли. Наш наступний сюжет – до Дня медика. Він цієї неділі, 19 червня. Где болит, солнышко? Едем, откидывай его. Ножки? Давай, поехали. Руку, руку, руку. Давай, руку. Вперед, голова. Це відео з Маріуполя, початок березня. Знімає на нагрудну камеру відома парамедик Юлія Паєвська з позивним Тайра. Жінка показує українцям наслідки ворожих ударів по місту, те, як беруть у полон російських окупантів, та те, як рятують наших дітей. Останні 8 років Тайра надавала першу медичну допомогу пораненим військовим та цивільним на Донбасі та ушпиталювала їх. Вже майже місяць вона у російському полоні. Давай, швиденько, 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 смальвіть. Посерденько на це. Знову бомбять. Сюди, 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 наперед, наперед, наперед. І в вогонь, і в воду, і ризикуючи власним життям на порятунок пораненого. Такі вони, українські лікарі. Завжди пліч-о-пліч з військовими, завжди у роботі і завжди на поготові. Куля, вона шальна, вона летить, куди її випустили. Вона не вибирає, чи ти військовий, чи ти цивільний. Наші військові, вони, як правило, бачите, мають засоби індивідуального захисту, шолом, бронежилет, а цивільний, як того, немає. Медицина в нас, в Збройних силах України, у нас зосереджена на те, щоб надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Віталій Кравченко разом зі своїми колегами 3 дні поспіль складав наново розтрощені російськими снарядами кістки маленьких крематорців. Це та малеча, яка постраждала внаслідок підступного авіаудару росіян по залізничному вокзалу Краматорська 8 квітня. Руки наших лікарів творять дива. Діти зі складними переломами і без серйозних втручань повертаються до нормального життя. Я вважаю, що діти – це наше майбутнє, тому хочеться вкладати якнайбільше своє майбутнє і допомагати всім, чим ти можеш. Лікарі працюють цілодобово, як до війни, так і зараз. Офтальмологиня Марина вже 8 років повертає людям зір. І навіть у такі сірі будні, завдяки лікарці, люди починають бачити барви. Незалежно від того, клятва, не клятва, всі ми лікарі, всі ми продовжуємо працювати. Я вважаю, що то є мій прямий обов'язок, долг перед усіма людьми зробити як найкраще, щоб повернути їм зір. В операційних щодня триває боротьба за життя. Через серця українських лікарів проходять біль і страждання. Та попри труднощі, цим ангелам в білих халатах вдається рятувати тих, хто рятує нас. Більшість бойців, навіть коли їм говориш, що вже ти в бой не повернешся, вони не хочуть це приймати, вони хочуть виздоровити і знову захищати нас. Дух у них взагалі можна позавідувати. Всі хочуть виздоровити і завтра знову в бой. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал відкритий.